отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Окупанти на Донеччині не припиняють обстрілювати і мирні населені пункти, і позиції українських оборонців. Одну з найгарячіших ділянок фронту на Горлівському напрямку тримають воїни 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Як артилеристи цього підрозділу знищують скупчення ворожої сили з американської самохідної установки «Паладін», бачили наші кореспонденти. Це американська самохідна установка «Паладін». Великий калібр – 155 міліметрів. На озброєння української армії ці САУ від минулого року. Богдану війську теж лише від 2022-го. До армії працював за кордоном. Це було будівництво в Естонії. Тут він навідник гаубиці. Встиг попрацювати і на радянській акації, і вже може порівняти з «Паладіном». Це далі стріляє. Механізм наведення трошки інакший, кращий. Точні стрільби покращена. Ну, боєприпаси також більша різноманітність, дальність стрільби, вбивча сила більша. А ще покращена броня. Добре витримує скалки, додає Роман. Він одночасно і бойовий медик підрозділу, і заряджаючий на «Паладіні». В мирному житті працював в Польщі. Його перша самохідна гаубиця теж була радянська акація. Більше є місце, тобто є де розвернутися, комфортніше є. А якщо порівнювати з автомобілями, з чим би ви порівняли акацію і «Паладін»? Ну, пану «Жигулі» «Мерседес». Серйозно? Так. Різниця є досить суттєва. Працюють артилеристи королівської бригади з «Паладінів» здебільшого по живій силі противника. Без підтримки артилерії піхотинцям вкрай важко, а інколи просто неможливо відбити штурми, на які противник тут, під Горлівкою, йде регулярно. Вони наглі. Як то без матів, пі***ли. Ну, ми їх давимо. Не даємо пустку їм. З чого працюють? Артилерія, авіація, мінометка. Теж мають свої. Безпілотники, камікадзе, ланцети. Володимир і сам був кілька років піхотинцем, тому зараз дуже розуміє роль артилерії і того, наскільки від їхньої роботи залежить життя тих, хто в окопах попереду. Гармата! Постріл! Тут по-інакшому не я. Знищимо, буде порядок. Ми не захищаємося, ми їх знищуємо. Колись захищались, а тепер ні. Забагато крові прийшло. Знищувати і все. Все хорошо? Да. Коля! Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.